грубо говорячи, да, можна армію як величезну компанію. Є гендиректор, головнокомандуючий, і далі є неймовірна купа всяких логістика. Давайте пам'ятати о том, що для того, щоб штурмовика було з чого стріляти і що їсти, це БК треба привезти, цю їжу треба доставити, цю треба їжу приготувати, там яка-то є неймовірна купа. Є люди, які сидять взагалі в штабах, діловоди, бухгалтера, ну, є неймовірна купа. От любу професію ткні, яка є в цивільному житті, майже будь-яка професія, є і в армії.